У Бродах затримали ймовірного вбивцю. Тіло чоловіка з колоторізаними ранами виявили в квартирі одного з будинків міста. Загиблим виявився 49-річний житель райцентру. З'ясували слідчі, ножові поранення жертві наніс 51-річний власник квартири. Вдень між чоловіками виник конфлікт, під час якого господар кілька разів вдарив гостя ножем в область живота. Зловмиснику вже повідомили про підозру. Наразі він перебуває в СІЗО. За умисне вбивство йому загрожує до 15 років ув'язнення.